Вітаю, з вами Наталія Агаті, і ви дивитеся перші в 2018 році світські новини. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся, хто є символом прийдешнього року, як виготовляють новорічні прикраси, хто зробив бізнес з нового року, кому в Чернівцях дістався Оскар і до якого наступного свята нам потрібно підготуватися. Не перемикайте, і ми все з'ясуємо. За східним гороскопом покровителем 2018 року вважається жовтий земляний собака. Щоправда, у свої права він вступить лише в лютому, але ми вже радо вітаємо цього милого песика. За характером улюбленця господарі передбачають, яким буде для них прийдешній рік. Лабрадора пані Люби дівоче ім'я Даша. Ніжна, спокійна. А взагалі вона така дівчинка, не любить таку погоду грязну, не любить калюжі, не любить, щоб щось було не так, як треба дівчаткам. А на телеканалі «Чернівецький промінь» є свій талісман – песик Промінчик. Він прибився до двору на початку весни. Він дуже був якийсь переляканий, і в нього щелепа якась, явно десь перезламана чи що. Мені шкода стало цю собачку, звісно, я там купила щось йому поїсти і таке все інше. Намагалася йому придумати якесь ім'я. Тепер він зустрічає кожного, хто приходить до цього офісу. А з початком холодів навіть отримав приватні апартаменти. Хоча художниця Олена Федосова домашнім улюбленцем не обзавелася, проте сама виготовляє песиків на будь-який смак. В її квартирі народилося вже понад 5 сотень символів року. Так, все звісно. Це взагалі наш хід, скажімо так. Мопси, бульдожки, пуділь є. Я таку зробила даму в сумочці, сумочка така пуділіха. Олена має багато надій на цей рік і впевнена, він буде успішним. Це мій рік, во-первых. У мене був 2006 дуже хороший рік, дійсно, в усіх відносинах. Ну, в общем, надіюсь. В 2006 я приобрела своє жилье там, так як зараз це необхідно, може бути, 2018 теж поверне так. Традиційні новорічні кульки народжуються на фабриці іграшок. Вони з'являються на світ у дуйному цеху зі скляних прозорих трубочок. Також там створюються кришталеві зайчики, білочки, грибочки та ще десятки видів звірят чи новорічних персонажів за допомогою спеціальних форм. Після надування усі скляні вироби металізують, щоб краще лягала фарба. Потім їх сушать, далі іграшки потрапляють у фарбувальний цех, а там і на розпис. Мені ця робота дуже подобається, тому що завжди відчувається атмосфера свята. Тому що кульки, вони новорічні, а Новий рік – це для нас, для всіх, я думаю, свято ще з дитинства. На фабриці стверджують, прикрашаючи ялинку, ми обов'язково відчуваємо тепло, яке ці люди передають нам з кожною кулькою. Одна чернівецька родина зі святкування Нового року зробила справу свого життя. Геннадій та Юлія – автори святкових фотопроєктів. Вони знають, як подарувати новорічний настрій не тільки собі, а й декільком десяткам сімей. Це зараз фотопроект живе в просторому приміщенні, де одночасно можуть бути декілька фотозон. А вперше це відбулося в однокімнатній квартирі подружжя Геннадія та Юлії. Це було складно. Ми деякі меблі винесли на кухню, деякі меблі, це наше ліжко. Ми кожен ранок ставали перед фотопроектом і виносили його на третій поверх. Ми на другому живемо, і ми його піднімали і виносили на третій поверх. В під'їзд. І у нас такі досить просторі під'їзди, тому там ми його залишали. І ми завжди сміялись, що думають про нас сусіди. Вони організували свято для багатьох сімей на декількох квадратних метрах, а майбутні проекти не спішили планувати. Та згодом новорічна пора і підготовка до неї почали займати майже увесь рік родини.
до останнього моменту переживала, як це все вийде, адже люди писали ще восени. Буде фотопроект з вересня, починаючи, каже, запишіть нас. Не знали навіть, що це буде, як це буде, але в мене вже були записи, люди хотіли. Я, наприклад, з шишок робила різні там гірлянди, з бумаги робила зірки такі 3D. От, ще світильники різні купувала. Геннадій та Юлія вирішили організувати саме новорічні фотопроекти, бо це особлива пора, час, коли здійснюються найзаповітніші мрії. Мрії, напевно, про те, щоб люди, от, приходячи на фотосесію, наприклад, ті, які хочуть зберегти якісь гарні моменти в своєму житті, щоб вони були дійсно природні, ці емоції їхні, це щастя, от, яке вони хочуть. От, наприклад, приходить сім'я, вони хочуть бачити фотографію, да? Гарно, там, де вони щасливі і так далі. То для цього вони повинні бути такі в житті. А я хочу вам порадити, щоб не доводилося штучно покращувати настрій перед Новим роком, про нього потрібно дбати завжди. У Чернівцях вручили Оскар. Символічну статуетку отримала кожна учасниця клубу здорового способу життя «Худнемо разом», яка змогла скинути зайві кілограми. Нині жінки сяють від щастя і залюбки діляться секретами перемоги. Але до приходу в клуб настрій у цих жінок був абсолютно іншим. Були певні життєві проблеми, серйозні. Я якось так, ну, от закрилася в собі, від світу, від усіх. Ну і це пройшло, на жаль, із зайвими кілограмами, яких я не помічала і не хотіла бачити. Ні в дзеркалі, ні іншими мірками. Але потім такий прийшов момент, коли вже зрозуміла, що це просто край. Мені треба реально щось з собою робити. Тоді я швидко набрала інну чину жбрязкову. Далі була тримісячна програма роботи над собою, а це спорт, правильне харчування і спілкування з психологом. Засновниця клубу Інна Чинуш Брязкало нещодавно вдруге стала мамою. До 8-го місяця вагітності вона вела тренування, а на лекції вийшла вже через декілька днів після пологів. І тепер разом із дівчатами підбиває підсумки осіннього сезону. Коли йде нагородження таких результатів, отже, в принципі, в інтернеті вже багато хто бачив, так, то, в принципі, дівчат вже, ну, не знають, що, як їх ще нагородити за те, що вони зробили. От. І я рахую, що вони достойні Оскара, причому голівудського. Результати дівчат – особисте досягнення кожного куратора клубу. Адже за кожен втрачений кілограм боролися разом. Та найголовніше, впевнені викладачі клубу – внутрішні, а не зовнішні перетворення жінок. Незабаром у Чернівцях проведуть черговий фестиваль «Маланки», куди з'їдуться учасники не лише з Буковини, а й за кордоном. Промоцію переберії ще в грудні минулого року провів у Києві чернівецький співак і шоумен Микола Задора. Разом із маланкарями він заспівав у різдвяному випуску програми «Караоке на Майдані» у якості запрошеної зірки. Долучалася до артистів і засновниця «Маланка Фест» Оксана Лелюк. Запросив нас на цю програму Ігор Кондратюк в рамках програми «Караоке на Майдані». Там є така рубрика «Новий хіт». Ось ми їдемо, тому що, ну, так склалися зірки на небі. Ігорю дуже сподобалася, скажімо, ця пісня. Він подивився цей кліп. За майданчика головного народного шоу країни учасники гурту «Задора and Company» запросили і ведучого шоу на Буковинську переберію. Про маланку Ігор Кондратюк дізнався з кліпу Миколи Задора, а Оксана Лелюк вручила ведучому Ігорю Кондратюку диск про маланку. Це фільм про те, що для буковинців є маланка, що це за традиція, скільки вони душі і серця вкладається. Дякую, що ви приїхали, тому що вас так багато, що я думав, що... А ще я знаю, що більше чемпіонів України реально не знають про цей карнавал. Не знаю. І ця популяризація, ми маємо на вас дуже велику надію. Коли ви знайшли, я вперше побачив, я подивився, крута вона зйомка, реально карнавал зимовий. Здавалося б, взимку краще бути в Бразилії, але, в принципі, можна бути в Чернівцях. Виконавці гімну буковинської маланки мають надії, що після виступу у Києві до нашого міста приїде більше гостей.
На цьому все. Такими були світські новини першого тижня нового року. Наступної неділі рівно о 19:30 дивіться добірку наших найкращих сюжетів за останній період. І не забувайте, найцікавіші події можна знайти на нашому сайті та YouTube-каналі. І поділитися враженнями від побаченого на сторінках у Facebook та Instagram. До зустрічі! З вами була Наталія Агатій.